культурний простір на околиці Дніпра. Саме з такою ініціативою виступили молоді люди, які вже є у нашій студії, про реалізацію такого проєкту будемо говорити вже зараз. І я з радістю представляю нам дівчаток, які так активно беруться за культурну складову нашого міста і дбають не лише про центральну частину його, і ще й про околиці. Отож, Марія Костенко, дослідниця, співкураторка ініціативи «Кімната для культури», і Анна Марченко, архітекторка, співкураторка ініціативи «Кімната для культури». Дівчатка, раді вас бачити, пригощайтесь чаєм з вулиці. Ну, і справді хочеться зразу спитати, чому ж ви обрали саме такий проєкт? В центрі є багато чого, місто розвивається, і культурні заходи також відбуваються. А ви для себе обрали саме такий проєкт? Ну, насамперед, саме тому ми і вирішили сфокусувати наш погляд на житлові райони міста, тому що в центрі відбувається дуже велика кількість усіляких заходів, в центрі зосереджена уся культурна інфраструктура. І оскільки ми також розуміємо, що дуже часто ця культурна інфраструктура, вона має відношення до комерційних якихось заходів, тому ми вирішили сфокусуватися на житлових районах і на спільнотах, які мешкають у цих житлових районах, і на їхні потреби культурні. Ми знаємо декілька таких районів, де є палаци, наприклад, біля них сцена, там ялиночка. Ну, так, ми знаємо, що вони віддалені, але в принципі прогресивні. А деякі, ну, взагалі стоять і нікому не потрібні. Ми насправді не фокусуємось на якомусь конкретному районі, бо задля цього ми, власне, робимо open call. Ми хочемо познайомитися з ініціативами локальними, які є, подивитися, які в них є ідеї, які в них є локації, і вже з ними попрацювати, дослідити цю локальну ініціативу та в контексті району. І тоді вже побачити, який це буде простір. Це взагалі-то, ну, як ми плануємо, це невеличкий простір, і він, можливо, буде як мати можливість трансформуватися або адаптуватися під потреби далі. Тобто це не великий, не палац, не сцена, не ялинка, а ось такий, ну, культурний павільйон, чи якось так можна назвати. Культурний павільйон, так? Ну, ви ж як архітекторка, можливо, продумали вже, які там будуть складові, як він буде виглядати, чи розробили ви проєкт? Ні. Ми не розробили проєкт, бо ми хочемо розробити проєкт тільки після того, як ми познайомимося з ініціативою, будемо знати їх потреби, почуємо їх ідею, почуємо, що потрібно взагалі групі мешканців, да, які там живуть довкола. Тобто це робиться не тільки для ініціативи, але й для мешканців, які будуть цим користуватися також. Тобто ми хочемо до 30-го у нас дедлайн на open call, коли локальні ініціативи можуть подати свою заявку на співпрацю з нами. І далі після цього ми будемо проводити з ними інтерв'ю, оберемо фіналістів, далі переможця, і потім з цим переможцем будемо працювати навесні. Ми хочемо зробити таке дослідження, і тоді вже наприкінці дослідження буде проєкт, і після цього проєкту вже будемо реалізувати, це буде, ну, плануємо на початку літа реалізувати. Ну, зараз все одно ж люди повинні долучатися і знати, до чого вони долучаються. Так, звичайно, якщо їм нічого не запропонувати, то хто ж буде до вас приєднуватись? Ну, насправді в нас такий підхід bottom-up, тому ми, власне, хочемо поговорити з людьми, дізнатися, які в них є потреби, тому що цей простір буде використовувати саме спільнотою. Звичайно, ми хочемо запросити кураторів та митців, які будуть теж проводити вести якусь програму культурну, але насамперед цей простір буде для людей і використовуватися цими людьми. Угу. Тому... Ну так, але Аня ж сказала, що ще ніяких навіть немає там задумів з цього приводу, так? Чи може неправильно я зрозуміла? Ви сказали, ні, нічого ми не розробляли. Чи це так, то ви разом якось, можливо, на папері поки що продумали? Ну, звичайно, в нас є ескізи, але це все буде потім уточнюватися вже, коли ми будемо мати перед собою кейс, будемо розуміти, в якому місці буде знаходитись цей павільйон, ця сцена, взагалі, який вигляд буде. Ну, але це все буде вирішуватися вже ближче до кінця зими.
Угу. Ну, а зараз вам треба з цієї ініціативи просто зібрати людей, які повинні теж брати активну участь у цьому, так, ну, я розумію? Які будуть подавати заявки, угу. І ми вже зараз отримуємо, отримали декілька заявок, дуже гарних, і потім вже... Ну, хоча б трошки розкажіть про ці заявки, ну, якщо вже люди вам надсилають ці заявки, то, можливо, Ань, таки вони розуміють, до чого вони йдуть, так? Ну, звичайно, вони повинні розуміти, що буде наприкінці. Ми кажемо, що це повинна бути ідея, яка долучає якусь культуру. Ця ініціатива повинна мати якусь мінімальну локацію. Ну, тобто є якісь мінімальні в нас критерії для того, щоб взяти в цьому участь. Але, ну, насправді заявка дуже проста. Там ніяких документів не треба, тому ми хочемо, щоб максимальна кількість ініціатив подалася. Ми навіть не робили такі критерії, як там юридичну форму мати або такі якісь, да. Ну, щоб звичайний мешканець теж міг активно долучитися до такої ініціативи, правильно я розумію? Так? Ну, так. Щоб це було спрощено. Так. Ну, так. Справді, без бюрократії йдемо і розвиваємо культуру, правильно? Так, так. Ну, правильно, добре. Так. Тоді, ось ще, скажіть, будь ласка, якщо люди вже починають подавати заявку, що їх цікавить? На чому вони концентрують свою увагу? Можливо, вони вам дають ще рекомендації, так, будь ласка? Ну, в них є вже в деяких заявках ми бачимо такий дуже сформований конкретний запит, що ось ми хочемо простір, якому можемо показувати, наприклад, фільми, збирати якісь концерти локальні. Ну, і це такі дуже чіткі меседжі, з якими ми розуміємо, що ми будемо продовжувати працювати протягом усього проєкту і додавати якісь інші функції, ідеї, але вже... Вони досить сформовані запити. Так. Ви казали, є цікаві. Ось з приводу таких цікавих, то це от про фільми, так? Які ще заявки? Як, наскільки взагалі люди активно долучаються? Чи вони хочуть щось робити в місті? Чи їм взагалі байдуже? Ну, насправді в місті є вже дуже такий відомий і класний кейс. Це було створення сцени в парку Шевченко за підтримки громадської організації «Культура медіальна». І це було у 2017 році, коли повністю цей проект був ініційований та профінансований з допомогою краудфандингу. Тобто це була суперлокальна ініціатива, але вона була неймовірно успішною. Планувалося, що ця сцена буде функціонувати лише один рік, але був величезний запит на її використання, тому її вона простояла 2 роки. І вона мала дуже... прекрасну архітектуру, тому що навіть ця сцена отримала декілька європейських міжнародних нагород, як один з найкращих публічних просторів Європи. Тому, мені здається, мешканці Дніпра вже мають якісь орієнтири приблизно, що це може бути. Ну, уява є, так, звичайно, може бути. Ми вже можемо цю сцену не забувати про неї. Нехай вона стоїть. Ну, 2 роки, чому її закривати? Якщо вона має успіх і є попит, є потреба, то треба залишати такі проекти, так? А як ви думаєте, ось в таких віддалених районах це буде працювати? Там достатня кількість бажаючих. Всі ж все одно будуть їхати до центру. От. Аня, як думаєте? Ми сподіваємося, що так. Ми сподіваємося, що цей простір залишиться і буде підтримуватися силами місцевих мешканців і цієї ініціативи. Ми також хотіли б якось підтримувати організаційно заходи, які будуть там відбуватися. Але, звичайно, сказати наперед ніхто не може. Ну, ми сподіваємося, ми будемо працювати над цим та допомагати ініціативам рости і підтримувати це життя культурне. Взагалі, незважаючи на те, що Дніпро хочеться, щоб культурною столицею таки стало наше місто, все одно менше тут і заходів, і взагалі культурного простору, ніж, наприклад, там в столиці, чи навіть у Львові. І всі митці, хто там побував на виставках, хто подорожує часто, завжди говорять про те, що ми стараємось, звичайно. У нас багато чого є, і багато чого такого, ну, не розкрученого просто. Але все одно цього мало. І в порівнянні з іншими містами, от чи ви досліджували, можливо, треба було ініціативу з іншим характером розробити, чи саме ця потрібна?
Ну, насправді, зараз така шалена динаміка відбувається, і насправді в Дніпрі створено було центр сучасної культури, і я не знаю інших міст, які можуть похизуватися центром сучасної культури. Ну, і безумовно, є інша кількість культурних осередків, тому я б не порівнювала з іншими містами Дніпро, тому що це дуже особливий випадок і дуже особливе місто. Ну, нам чогось не вистачає в культурному розумінні, чи ні? Чи тут все добре і все? Ми заспокоїлись, ми знаємо, що все нормально. Хто приїжджає, то вам не видно просто. Так? Я думаю, що жодне місто не може похизуватися таким, що в нас все добре, і в культурному плані також навіть деякі європейські міста так не можуть сказати. Завжди є куди рости. Тому треба дивитись на те, що ми зараз маємо, що можна з цим зробити. І я насправді також думаю, що багато ініціатив маленьких, їх просто не видно. Вони невидимі, бо вони не медійні, там мало десь фігурують, да? Але їх може бути багато по місту. І це ми також хочемо дізнатися. Тобто це така маленька частина нашого дослідження, щоб подивитись, а що насправді є, які ініціативи, про яких ми, можливо, не чули, і чим вони займаються, які в них інтереси і скільки їх взагалі. Ну так, якщо буде комунікація, вона буде розширюватись, то, можливо, загальними зусиллями можна зробити щось велике. Такий проєкт, як трамвай, от я хотіла вас запитати також про нього. Це така історія, коли людина сідає в трамвайчик, може прослухати, ну і на далеку відстань відправляючись, так? Ну ви розробляли, так? Чи це ініціатива була, ну, вашої групи, так, я розумію? Не зовсім. Не зовсім, ну, але медіапростору. Да, але ми знайомі з тим проєктом. Так, будь ласка, розкажіть трошки про цю ініціативу. Ну, це аудіогід індустріальними районами міста, і ну, це така дуже унікальна річ для нашого міста, тому що місто індустріальне, але дуже мало інформації, яку можна десь знайти, саме конкретно про історію. Тому, мені здається, це класна ініціатива, яку треба розвивати, і, можливо, додасться скоро якісь нові маршрути, і не лише індустріальні, а, можливо, якісь космічні. Тому, я думаю, варто слідкувати за цією. Так, Ань, от хотіла, щоб все ж ви додали от своє бачення таких ініціатив. Аудіо, але можливість прослухати лише комусь окремо в своєму просторі, так? А якщо це зробити на загал, якщо, наприклад, ти заходиш в трамвайчик і ти чуєш історію, потім вона, ну, звичайно, коли зупинка, то на якийсь короткий проміжок можна її призупиняти і слухати потрібну інформацію. От взагалі, як ви думаєте, це потрібно, це десь використовується, чи це така от мрія деяких людей, які хотіли би, щоб так було в нашому місті? Ну, такі ідеї вже є реалізовані в світі. Я насправді не настільки маю багато інформації про цей проєкт, а можу тільки так про ідею, да, поділитися своїм баченням. Мені здається, що якщо ми тестуємо ідею і вона працює, то тоді, ну, тоді не треба там фантазувати і питати себе, а чи треба, чи не треба. Ми пробуємо, намагаємося, якщо працює, якщо люди користуються, людям подобається, значить воно працює, значить воно треба. Якщо люди не користуються, значить не треба. Тут все просто. Угу. Ну, можна ж розуміти, як? Є непогані ідеї, які так і залишаються ідеями. Угу. Нібито можна було втілити у життя, але чогось не вистачило. Ну, наприклад, не всі знають, що можна це зробити у себе на смартфоні. Там, так? Угу. Не всі з ними ходять. Можливо, там люди похилого віку більше користуються цим маршрутом, а ми розробили це для молоді. Ну, тобто, є багато таких неврахованих, насправді, частин самої ідеї, і через які просто нічого не відбувається. І дуже шкода потім. Шкода. Ну, так з усім, і з підприємством так само, можливо, не вгадати. Можна, ну, для цього треба аналізувати свої дії. Можливо, є якийсь пункт, да, який ми не врахували спочатку і потім просто не побачили його. Так і теж може бути. Є багато проєктів, які так і залишаються ідеями. Але якщо працювати над цим, аналізувати, дивитись, пробувати так, і тоді якось виходить на те, що
треба. Дівчатка, хочеться почути все ж від вас ті рекомендації і запити. І, можливо, ви зараз можете звернутись до мешканців, з якими вам доведеться потім працювати. Що їм треба для того, щоб наше місто все ж було більш культурнішим, щоб можна було до вашої ініціативи долучитись? Ну, і так, я думаю, з вас почнемо, а вам і завершимо, чи якось навпаки. Ну, тобто, будь ласка, звертайтесь зараз, і нехай люди знають, що це за проєкт. Так, ну ми дуже чекаємо на заявки. Усю інформацію можна знайти на сайті rumforculture.com. І саме там уся інформація детальна про аплікаційну заявку. І насамперед ми чекаємо заявки від маленьких громадських організацій, ініціативних груп, які цікавляться культурою, які хочуть розвивати культуру на своєму житловому районі. Так що дуже, дуже чекаємо. Так, це окремо в кожному районі. Якщо ми хочемо, наприклад, зробити щось для діток, так, щоб це був якийсь невеличкий простір. Ну, я просто так вже додам, щоб люди розуміли, чому варто звертатись. Тому що все це буде працювати. От дівчата збирають зараз інформацію, дані, заявки. І вже потім буде сформовано остаточний варіант. І ви оберете тих людей, які справді надіслали кращу пропозицію, і будете з нею працювати. Правильно зрозуміла, так? Ну, будь ласка, Аня, тоді ви також зверніться, будь ласка, щоб люди чітко розуміли, що їм потрібно робити, які їхні кроки. Так, да, ну, я також приєднуюся, залучайтеся до цього проєкту, надсилайте свої заявки. Заявка дуже проста, 10-15 хвилин часу займе, ніяких додаткових документів не треба. Можна знайти нас на сайті, як сказала Маша, або на Фейсбуці. Також є група, там є всі посилання на заявку. Критеріїв у нас, як я вже казала, дуже мало. Це основні два критерії, це потрібно мати ідею, потрібно мати локацію, все. І дедлайн подачі заявок 30 січня, і 10 лютого ми оголосимо шортліст, і потім запросимо вже на особисте інтерв'ю. Усі, так, хто буде в шортлісті. Ну, дівчатка, я так думаю, що зацікавлені будуть, ну, не лише ви в цій роботі. Якщо вже люди надсилають до вас заявки, то це вже добре. І організація може теж взяти участь, і взагалі і громадські організації, можливо, якісь ще групи, можливо, двір, так, з сусідами своїми. Ну, чому б ні? Звичайно, нехай люди приєднуються, і якщо вони хочуть, щоб наше місто розширялось і в культурному розумінні, щоб воно було кращим, то, будь ласка, це все треба робити, ініціативи завжди підтримуються, особливо, якщо ініціатива може бути такою, яка справді покращить наше життя, покращить життя в віддалених районах нашого міста, ну, це теж дуже потрібно. Я вам дуже дякую, що прийшли до нашої студії з цією ідеєю, і так сподіваємось, що людям також ця ідея сподобається. Тож приєднуйтесь, будь ласка, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.